Бойовики, які вклали гроші у будівництво 9-го будинку на вулиці Стадникової, розповідають, що проблема із земельною ділянкою триває більше року. Мешканці згідні за власні гроші добудувати багатоповерхівку, але не можуть це зробити через земельні непорозуміння. З 15 гектарів землі 5 виділила міська влада, а ще 10 гектарів, які знаходяться у приватній власності, пообіцяла компенсувати облдержадміністрація. Назамін ділянку знайшли, та коли люди сплатили частину грошей за неї, розповідають пайовики, знайшовся власник. Сьогодні мешканці прийшли до облдержадміністрації, щоб вирішити, як бути далі. Двері закриті, як перед звірами на чотирьох ногах. Чому? Нема, просили коптеня. Коптеня! Землі 6 гектарів нам дали, 10 тисяч ми протратили. Нема, об'явився власник. Як можливо так бути? Бо об'явився власник. Кожен голова сільської ради, кожен голова районної ради знає кожен свій участок землі. Що з нами творити? У нас повітря. Ми заплатили гроші за повітря. Тепер що з землею? Місяць тому ми були на прийомні голови облдержадміністрації. Він зустрів нас лояльно, пообіцяв, що виділиться земля, яка буде призначена для того, щоб ми компенсували тими чи землею, чи коштами вартість тої земельної ділянки, на яку претендує ця фізична особа. Почали оформляти документи, проплатили певну суму коштів, зайшли в тупік, знайшовся власник землі. Вже засіяли гречку, вже не визнані межі, відповідно, все знов призупинилося. І навіть люди, можливо, би вже своїми силами добудовували цей будинок. Але так як землею не вирішене питання, ніхто нічого не може зробити. І ніхто нічого не старається робити. Перед людьми закрили сьогодні двері в держадміністрації, люди на дворі мерзнуть, і ніхто навіть не хоче ніяких мов з людьми вести. От і все. Із запланованих 9 збудовано неповних 7 поверхів, кажуть пайовики, а заплатили люди більше як 80% від необхідної суми завершеного будівництва. Представники влади ситуацію знають і обіцяють проблему вирішити, тому на 10 годину 11 вересня запланували зустріч за участю пайовиків і всіх компетентних фахівців. Те, що проблема буде вирішена, це однозначно. То питань немає. Є юридично, надзвичайно складно зараз, змінюється законодавство, змінюються земельні відносини, тому і є в цьому проблема. Але то, що воно розв'яжеться, однозначно. Зараз ми готуємо на завтра нормальну, компетентну нараду всіх служб. Вибирайте від себе делегатів, думаю, троє-чотирьох чоловік більше нема потреби. Беріть юриста, беріть голову кооперативу. Якщо і ця зустріч нічого не вирішить, кажуть пайовики, далі будуть проводити пікети, зокрема перекриватимуть дороги.